Вітаю, друзі! Ну що, всі ви бачили, що вийшло нове соцопитування від КМІС. 73% опитаних українців довіряють Залужному. Зеленському довіряють 61%. Все зрозуміло. Але навіть тут влада намагається маніпулювати. А найгірше, що соціологи підіграють нашій владі. Я розумію, що навіть попри те, що такі цифри є, і в Офісі давно вже триває істерика, і почнуть ще більше лити чернухи на Залужного, але коли я спостерігаю, як маніпулятивно подається інформація, то в мене запитання. Це тому, що соціологи не дуже компетентні, чи тому, що замовник так побажав? В некомпетентних соціологів не дуже повірю, особливо в питанні КМІС. І коли вчора з'явилися заголовки «61% українців довіряють Зеленському, це найкращий показник серед усіх політиків та громадсько-політичних діячів», то я зрозумів. От воно. Почали вже формувати. Це найкращий. Почекайте, так Залужному 73% довіряють. І це примітивна маніпуляція. Тупа, примітивна, але яка заходить. У Залужного 73%. Але щоб потішити президента, КМІС виніс екс-головкома в спеціальну категорію для високорейтингових діячів зі сфери оборони. Ну, правильно, щоб поряд з Зеленським не було Залужного, який дратує його донестями і вибільшує тим, що до нього довіра більше, рейтинг в нього більше. Ну і він служив в Збройних силах України, а не є 4-разовим ухилянтом, як наш президент. При цьому оця заява, що він діяч з сфери оборони, якби не проходить по всім напрямкам. Бо Залужний вже 2 роки є дипломатом, тобто має бути в спільній категорії політиків і громадсько-політичних діячів. До речі, як і Буданов, який вже півроку голова Офісу президента. Навіщо подібні дрібні маніпуляції? І наскільки взагалі потрібно сьогодні проводити подібні дослідження, якщо вони використовуються для маніпуляцій, це окрема історія. Але давайте повернемось до даних, які були оприлюднені. Зараз, увага, 61% довіряє президенту, не довіряє 34%, баланс довіри-недовіри плюс 27%. Це пише КМІС. Далі порівняння з квітням 26-го року показники довіри і недовіри не змінилися. Різниця в межах похибки. А от далі йде перелік інших політиків, військових. І от цікаво, що коментується це отак. Отже, серед політиків і громадсько-політичних діячів зі списку найвищі показники довіри мають після Зеленського. Так, але після Залужного. Бо Зеленський йде після. Але такі дрібниці, схоже, нікого не цікавили там, де завдання ставить Офіс президента. Чи може це збіг обставин? Не знаю. Це моє припущення. В мене нема окремих яких даних, з банкової поки нічого не говорили, але те, що я бачу, тут відповідає класичному приказці. Якщо щось виглядає як качка, ходить як качка, як крякає як качка, то це і є качка. Але далі ще один. Усі інші політики, громадсько-політичні діячі зі списки мають негативний баланс. Тобто їм не довіряють більше, ніж довіряють. Там йдуть багато, хто там і Порошенко, і Тимошенко, і всі інші, але пересічний виборець навіть читати не буде. Він подумає, Залужному вже не довіряють. Дивна ситуація. Але це теж маніпуляція. Головне, що далі серед списку діячів зі сфери оборони, і далі. І оце те, що мене здивувало. Розумієте, я вже неодноразово казав в цих відео і пояснював, що в українській політиці є така закономірність, яка дивує всіх. Чим активніше намагаються обісрати людину, чим активніше намагаються дискредитувати її, особливо через анонімні телеграм-канали, голови банків, говорячи, використовуючи інформаційні чорні піар-компанії або вкиди через слівні бачки, тим уважніше суспільство не просто придивляється до нього, а й тим більше прислухається до того, що він говорить. А далі обростає ця людина прихильниками і тими, хто ставиться з повагою або з інтересом до його думки. Це можна перевірити навіть на мені. Коли влада намагалася мене
хаяти по всіх напрямках, кількість підписників ставала все більше і більше. Як тільки заходили якісь дискредитаційні компанії, я отримував максимальні бенефіти в увазі з ЗМІ, при тому не тільки в Україні, а й на Заході. Бо всі як кажуть, якщо влада його обсирає, варто придивитися. Це як в старому радянському кінофільмі, пам'ятаєте, «Службовий роман», коли, як ви скажете, що ж про ці сапоги? Дуже такі визиваючі, я би їх не одягнула, не купила. Хороші сапоги треба брати. Так само і тут. Більше того, саме це спрацьовує у випадку з Залужним. Бо чим більше влада намагається його облити лайном, тим більше люди бачать, лайно до нього не прилипає. А от реальні дії, заяви, світогляди людям подобаються. Але саме от ці вкиди привертають увагу до Залужного. Коли КМІС показує, що Залужному довіряє 73, а Зеленський значно нижче, то це говорить, що технології Банкової не спрацьовують. А йдеться фактично про системну підтримку людини, яку українці не тільки пов'язують з професіоналізмом, відповідальністю, відданістю держави, людини, яка є державницькими поглядами, а й тим, хто є символом надії на зміни на краще, і хто був, поки очолював ЗСУ, символом надії на перемогу. До речі, після звільнення Залужного навіть Зеленський припинив використовувати слово «перемога» у своїх вечірніх відосиках, мабуть, розуміючи, що без Залужного перемогу він отримати не зможе. Особливо показовим цей рівень довіри до Залужного є в тому, що будь-які брехливі вкиди, а останнім часом ми бачили, що завгодно, на голову не налазить, і він вже співпрацює з ОПЗЖ, і він вже там, не Зеленський, а він купив квартиру, хоча купив квартиру в Лондоні Зеленський, і все інше, але працює навпаки. Залужному в плюс, а Зеленському, як бачимо, в мінус. До речі, і сьогодні люди дивляться на те, що робить Залужний. І бачать, він на своєму місці. Навіть працюючи дипломатом, він досягає результатів. А Британія підписує з Україною 100-річну угоду. Завдяки його зусиллям, і коли спілкуєшся з британськими політиками, вони кажуть, дивна ситуація, йому вдалося переконати як лейбористів, так і консерваторів об'єднатися навколо цієї ідеї. І оце найцікавіший результат. Взагалі, те, що його постійно запрошують викладати або читати лекції в найвищих синтенках або інститутах оборони Британії, говорить про те, що повага до Залужного на Заході не зменшується. А в Україні КМІС показав, що рейтинг довіри навпаки, навіть готовий збільшуватись. А водночас Залужний постійно демонструє непопулізм, не пропонує роздати всім по черговій Валеріни тисячі, як це робить Вова, а пропонує готуватися до тривалої оборони. Пропонує технологічні рішення, а не набирати людей гамузом. Пояснює, що треба робити, щоб отримати перевагу. Дає владі рішення, як вирішити проблему мобілізації СЗЧ і отримати бажану перемогу. Але влада, на жаль, доволі недолуга. Саме тому ми маємо такий результат. І давайте казати відверто. Без критики, але по фактах. У влади величезна проблема з ефективністю керування країною. Не ефектністю, а саме ефективністю. І влада нічого не робить для того, щоб змінити ситуацію. Замість обрання пріоритетів в бік питання оборони та виживання країни, влада сконцентрована на питанні збереження влади і переобрання. І велика частина її на персональному збагаченні. Це доводиться фактами підозр в корупції і гучними корупційними скандалами, провалами в оборонних напрямках і відсутністю 3000 ракет і багато чого іншого. Так от, я розумію, що так веде себе будь-яка влада у мирний період, але зараз геть інший час і війна, тому це хибне рішення, яке впливає на результат. Нема жодних рухів в бік оптимізації витрат
і змін пріоритетів. Абсолютно нелогічно фінансувати кешбеки, єбачки і єдиний телемарафон замість зарплат з військовим та закупівлі дронів, тому що оборона Констахи залежить від кількості та якості солдат і дронів, а не від єбачка і новин на єдиному телемарафоні. І це лежить на поверхні. Але влада не може відмовитися від звичної моделі, бо тоді вона програє. А вона, не думаючи про те, що програє країна, відстоює особисті інтереси, а не державницькі. І проблема у тому, що так у всіх напрямках. А ще проблема у тому, що влада має пасивну позицію і не пропонує візію, куди рухатися країні. Та не може взагалі знайти рішення, як досягнути результату, щоб Україна вистояла і вздолала ворога, перемогла. На жаль, це призвело до масштабування проблем. Люди, які в 2012 році отримали владу, були дійсно найменш підготовлені до керування країною та до вирішення проблем. Враховуючи всі обставини, то владі варто залучати людей, які мають розуміння, знання та досвід для вирішення проблем та покращення ситуації. Наприклад, Залужного. А влада навпаки намагається облити його брудом і дискредитувати. До речі, як ми бачимо, це не працює. А от самостійна влада досягнути нічого не може. Якщо б могла, то вже б досягнула, і часу у нас, повірте. Залишається не так багато. Ми втрачаємо Констаху саме через незграбні, некомпетентні дії невігласів, які не хочуть слухати ані поради розумніших за себе, ані досвідченіших за себе. До речі, я сподіваюся, що більшість моїх глядачів це розуміють і розуміють, що треба робити. Тому, що я можу сказати? Тут головне не зробити помилку владі, не так сильно сконцентруватися на утриманні влади, щоб втратити країну. От я б дуже хотів, щоб ця гонитва за утриманням влади в своїх спітнілих клептократично-корупційних долонях влади закінчилася. І почалась би нова історія. Битва за майбутнє України. Але для цього треба, щоб інші люди керували країною. Інших варіантів, на жаль, не існує. А ці люди зміняться тільки після виборів, які відбудуться після війни. Інших варіантів у нас поки немає. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка за те, що підписуєтесь і ставите вподобайки. Коментуєте, поширюєте, це все супер. Але головне – підтримувати Збройні Сили України. Донатьте на них. Приєднуйтесь до ЗСУ. Допомагайте ЗСУ. От тоді справді все буде Україна, і Україна буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.